Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Коти та собаки складною долею, де вони опинилися та на що можуть розраховувати через війну, запитаємо у гості, яка вже є у нашій студії. І вона з собою принесла маленького красунчика. Звати його? Тімі. Ось такий гарний малюк сьогодні у нас. А до нашої студії ми запросили Анну Дмитрієву, директорку та засновницю притулку для тварин «Ковчег». І ми знаємо, що там дуже багато тваринок зараз, і собачок, і котів. І саме ось цей хлопчик приїхав з Донецької області. Так, цей хлопчик приїхав до нас з міста Торецьк, це Донецька область. Їх вивезли військові на рубіж до волонтерів і потім вже евакуювали спеціально машиною до нас в притулок. Евакуації ми проводимо постійно і кількість тварин або кого заберемо кожен раз невідомо. Їдете спеціально туди, так, щоб забрати тваринок? Так. Скільки забираєте і як, ну, як взагалі відбувається цей процес? Зараз ми співпрацюємо з дівчатами, волонтерками, які раніше працювали волонтерами в Торецьку, які займалися тваринами, зараз вони евакуювалися з відомих причин до Дніпра, живуть у нас, і ми з ними співпрацюємо, бо вони не покинули свою справу і допомагають тих тварин, яких залишили або які там залишилися без нагляду, прилаштувати до Дніпра або далі, і ми допомагаємо в співпраці з цими дівчатами, знаходимо водіїв, які згодні туди їхати, і вивозимо малюків. Він гарненький такий, знаєте, в нього лапки гарні, такі очі добрі. Ну, він просто таке чудо, а не тваринка, ну, просто неймовірне цуценятко. Скільки йому вже? Зараз він перебуває ще на карантині. Вони дуже налякані були. По першу чергу, ми, коли отримаємо нову партію евакуйованих тварин, ми їх відвозимо до клініки, попередньо робимо огляд, і ветеринари нам приблизно ставлять вік. От Тімі на даний час приблизно десь 2 місяці. Ну, він схожий на такого маленького, але вже, знаєте, от в нього все на очах написано, от скільки він всього пережив. Але я вам скажу, що він не втрачає віри і надії, видно по його очкам. Він такий дуже милий і добрий-добрий, такий добре-добре цуценятко. І скажіть, будь ласка, от якщо люди, наприклад, залишили своїх тваринок і поїхали, чи мають вони змогу і надію повернути їх назад до себе? От як в притулок, коли вони потрапляють? Ви знаєте, я буду з вами відверта. От на початку війни це ще якось виправдовувалось, ну, в моєму розумінні. Зараз ми на перетримку тварин не беремо. Не буває такого, щоб тварина була потрібна в невійськовий час, а в військовий не була потрібна. Досить вже було часу, щоб зробити документи. Ми постійно працюємо з населенням і кажемо, що ми допоможемо в будь-якому разі зробити документи, усі потрібні. Допомагаємо і розповідаємо, як це зробити, щоб забрати, якщо що, тварину з собою. Щоб це були повністю готові пакети. Ми сьогодні розпитаємо у вас, як це зробити, так? Так, і тому ми на перетримку отак от тварин не беремо, бо моє власне розуміння, що тварина або потрібна, або не потрібна. Якщо тварина не потрібна, то немає сенсу тримати тварину до кінця війни, і потім, може бути, хазяїва її заберуть. Ні. У нас є тільки одне кошеня, я хотіла б про нього розповісти. Наші військові неймовірні, наші люди неймовірні, і хлопці з передової евакуювали, просто от в коробках нам переслали цуценят і кошенят. І цей військовий каже, мене ніхто не чекає вдома, і я прошу вас залишити це кошенятко, щоб я приїду і заберу його. Постійно нам пише, от в березні вже обіцяє забрати. Ми цю кішечку бережемо дуже, надсилаємо, коли є зв'язок, фотки йому. Ну, така історія є. Ну, це, знаєте, справді до сліз. І якщо люди так хочуть мати тваринку, і якщо вони справді розуміють, що це не просто тварина, а це вже їхній друг, то, звичайно, вони будуть його забирати з будь-яких умов, за будь-яких обставин, і ми це розуміємо. Але ж, що все одно,
хочеться сказати, буває таке, що, наприклад, батьки вивезли дітей і поспіхом, тому що були обстріли, і не змогли забрати тваринок. На початку це було дуже серйозно, і ми знаємо, скільки тваринок постраждало в той час. І доводилося відкривати навіть двері, так, виламувати і захищати таким чином, хоча б зберегти тварин, так? Так. Ось ці тваринки, забрали їх чи ні? Як на початку війни ті люди, які евакуювалися і вважали, що вони на неділю поїдуть, так, це, може, виправданий був ризик, і тоді з військовими, з поліцією допомагали, відчиняли двері, забирали цих тваринок, вивозили, і якщо люди хотіли, то так, вони дійсно забирали, ми їм допомагали або до кордону довезти, або там, де вони знаходяться, тварин ми передавали цим власникам. Зараз вже більш-менш ситуація зрозуміла. Хоча би, так. І люди вже якось для себе определились, хто де і що він буде робити. Тому ми зараз намагаємось, по першу чергу, як і в мирний час, ми допомагаємо зі стерилізацією, з документами. Завжди допомагаємо порадою, як зробити правильні документи. Надаємо адреса клінік, які допоможуть. Як це зробити? Що потрібно мати при собі, аби тваринка ваша спокійно перетнула кордон? От з початку війни ми евакуювали, я безліч вже разів евакуювали і людей, і міні-притулками евакуювали. Ну, людей, я маю на увазі, ми не займаємось, людей, які наглядають за тваринами і не могли саме евакуюватись, бо їх не забирали з такою кількістю тварин. У таких евакуацій була безліч. І на початку було все простіше. Нас випускали там майже з обмеженою кількістю документів цих тварин. І кожен місяць ускладнювались ці обставини, які потрібні документи. Зараз там, ну, дійсно серйозна процедура потрібна, чіпування. Нічого взагалі складного немає. В деяких странах потребується, щоб були тітри, це довідка, яка видається про те, що тварина вакцинована від сказу, і щоб пройшов термін, і є антитіла. Ну, тобто, нічого взагалі складного немає. Де ці документи можна зробити? Найпростіше, найдешевше. Це можна зробити зараз у будь-якій клініці. Ветеринарна клініка? Ветеринарна клініка. Тільки в приватних клініках це буде коштувати дорожче, а у наших міських лікарнях це буде коштувати дешевше і це буде швидше. Угу. Бо мають право на офіційні оці запити і документи якраз таки наші. Угу. Там може, потрібно що вказати, як звати тваринку, ну, кличка її, так. Вік, чи щеплення. Щеплення обов'язково для деяких стран. Породу. Так, ну, ми ж дворняшки також пишемо метис і все. Породу, вік, стать, стерилізація є, немає. Обов'язково, оце ж вакцинація від сказу. Угу. Обов'язкові прививки по віку. Вакцини, і в деяких странах потребуються титри, або в деяких странах потребують просто справку останнє здоров'я тваринки. Угу. Тобто, як вона себе взагалі почувала, так? Так? І, можливо, якщо є карта, можна прикріпити туди і вашу картку з медичного закладу, з ветеринарного. Ну, на кордоні це не має ніякого взагалі значення, тут повинні бути, ну, це для вас міжнародні більше документи. Угу. І оцей міжнародний паспорт роблять таки в ветеринарних клініках. І я раджу усім людям, які своїх тваринок люблять, про всяк випадок зробіть такі документи, бо це міжнародний паспорт, він не заважає, він буде собі лежати, а ви будете спокійні, що тваринка буде захищена і завжди з вами. Ну так, можна ж її перевозити, так, у вас все є, ви взяли з собою чи корзину, чи що там потрібно для перевозки, і все, і ви тваринку перевезли. Але є нюанси в залежності від того, в яку страну, країну ви плануєте там їхати. І для кожної країни є свій пакет документів. Угу. Це потрібно заздалегідь
дізнаватися, і в деяких країнах це простіше робити, в деяких складніше. А Ань, з приводу тих тваринок, які зараз є в ковчегу, скільки їх на сьогодні? Бо я пам'ятаю, що до війни у вас дуже було багато тварин, була перетримка, і просто ледь ви могли з цим впоратись. А зараз у війну, чи погіршилось взагалі, що зараз відбувається з ковчегом? На початку війни ми дуже злякалися, особливо за тварин-інвалідів, що ми їх не зможемо, якщо що, евакуювати. І нам дуже допомогли в наших тварин-інвалідів, ми евакуювали до Франції. Трохи звільнили місце, а потім зрозуміли, що є міста, де наша допомога вкрай необхідна, і ми почали вже на свій страх і ризик приймати. Ми з Сєвєродонецька евакуювали 2 міні-притулку. Ми вивозили з Покровська, це вже була окупована територія на той час, і ми вивозили сім'ю, дівчину з 2 дітьми, і в неї була купа собак-котів, в неї були змії, в неї були удави, сови, там у неї був повна машина, притулок повний свій, зоопарк. Так? Зоопарк. Ми цих дівчат-волонтерів, ми завжди їх селили в себе. Тварин забирали до притулку, ми допомагали там вакцинувати все. Ми з усіма підтримуємо, майже з усіма контакти по сей день. І от кількість тварин, вона варіюється в нас, та як раніше, так і тепер. У нас є перетримки, які завжди забиті. В нас, коли звільняється якесь місце, ми евакуюємо і забираємо до себе. І ще більшу кількість тварин, так. Ми постійно працюємо, тобто, на прилаштування і на новий забір, якщо звільняється хоч якесь місце. От кількість наших тварин, які на нашому опікуванні, варіюється від 250 до 300. Це з цуценятами, з перетримками, з клініками. Тобто, в нас в клініках можуть знаходитись одночасно там понад 12-20 тварин. На перетримках у нас, до 40 тварин знаходиться. Зараз під час війни, на початку війни, там біля моєї власної оселі влучила ракета, і зараз це також працює моя квартира як перетримка. Туди оселилися. Аню, за своїм власним бажанням оселилися волонтери. Серце велике. З Турецька, вони там живуть, причому вони дуже вдячні за те, що їм дісталося хоч таке. Вже ж просто вони залишилися зі своїми тваринами в своїй середі і в більш-менш безпечному місці. І люди, от я звідти тікала, бо мені було лячно з тієї квартири. Добре, що було куди. А ці люди, вони вдячні за те, що є ось такий куточок. І зараз там перетримка тварин, і вони щасливі, і самі, і тварини, і тобто... Привіщайте з чаєм. А дивіться, як сидить він, дивіться, як він так зручно вмостився, лапку поклав, голову схилив. Йому дуже добре. Мені взагалі здається, що ви така мама. Собача, кошача. І у вас є дуже багато тваринок, які вам довіряють. Що для них потрібно? Найперше, найголовніше – це, звичайно, любов. Ми розуміємо. З приводу харчування. Як зараз з цим питанням? З найважливіших речей, щоб взагалі можлива була надалі праця, потрібно вже ж бути впевненим у завтрашньому дні, хоча б на кшталт ліків і харчування. Харчуємо ми сухими корми закупаємо, бо є тварини дуже хворі, от ті, які пережили найскрутніші часи, там закриті були довгий час або голодували довго. Їм потрібні спеціальні корми. І от на це вже ж потрібні нам і затрати, і кошти, і все. А так ми, як і раніше, харчуємо, варимо натуралку для своїх, бо в нас же ж є свій костяк притулку, який в нас багато років, який, мабуть, вже ніколи не прилаштуємо, бо це наші члени родини. Так. Ань, чи хтось зараз має таку змогу допомагати, донатити, і хто це робить, і як ви взагалі вирішите це питання? Бо я пам'ятаю, завжди це була проблема – знайти тих людей, які будуть постійно донатити. Ви знаєте, наші дніпряни, вони взагалі неймовірні. До нас несуть і бабусі, і дітки. От були дуже такі випадки, коли на Новий рік дитині замість подарунку вона написала листа до Діда Морозу і попросила допомоги для тваринок.
для нашого притулку. Бо вона була один раз в нашому притулку, і її це так зачепило, що, ну, що вона отаке обрала для себе бажання. Взагалі в нас в притулку зараз більш-менш стабільна ситуація. Ну, ми запасаємося кормом там десь на тиждень наперед. Недавно от був суботник, до нас приїздять люди, ми вже більш 10 років працюємо, тому нас трохи знають і з цим трохи простіше. Але ми завжди просимо населення, щоб до нас просто приїздили хоча б погуляти з собаками. Бо ви можете зараз звернутися до всіх, хто нас чує і бачить. Я зараз хочу дуже звернутися. От у нас у місті є дуже багато переселенців. Є переселенці з тих міст, звідки ми евакуювали цих тваринок. Дуже не вистачає любові, дуже не вистачає рук, щоб просто вигуляти собаку з вольєру. Харчі ми поки що можемо надати, слава Богу, собаки в нас не голодують. Ліки ми поки що також ми співпрацюємо із клініками, і клініки йдуть нам на зустріч, і роблять і скидки, і все. Тобто ми робимо від себе для тварин все, що можемо. Але рук, просто рук, турботи, погладити, шматочок печива, цього завжди не вистачало, а зараз не вистачає в рази. І в нас є собаки, чудові собаки. От просто якщо у вас є любий смартфон, телефон, що-небудь, якщо у вас є вільний час, один час. Одна годинка. Одна годинка часу, то ви можете просто взяти пачку печива, приїхати в притулок, і ви отримаєте таку порцію позитиву і такі емоції. Ці собаки будуть настільки вдячні за те, що вони прогуляються, що вам вистачить цього ще на тиждень, а потім ви до нас знов приїдете. Анечка, я вам дуже дякую за ваше таке щире, добре серце, що ви так любите тварин. І ми бачимо, як оцей хлопчик, подивіться, як він дуже вас любить. Наскільки він зараз, я не знаю, як його віддавати, от як ви віддаєте потім, коли вони так настільки до вас звикли вже, як вони вас люблять. Це дуже важко, але ми постійно обмінюємося контактами, в нас є куратори, які прозвонюють, які питають, як справи у малюків там, чи у дорослих тваринок. Дуже багато ми прилаштовуємо, з усіма підтримувати важко контакти. Є люди різні, але в більшості випадків в нас все добре, і ми підтримуємо зв'язок по сей день. Я вам дуже дякую, Аню, що ви сьогодні прийшли, і дякую. Навіть прийшли не сама, а з цим гарним песиком. І дуже сподіваємося, що люди будуть приходити, хоча б трошки знайдете вільного часу, хоча б прогулятися з тваринками, ви справді зрозумієте, наскільки це добре бути корисним комусь. І ми ось чуємо, що він зараз вже хоче побігти кудись. Так, вже йому набридло сидіти. Отакий гарний хлопчик сьогодні був у нашій студії. І Анна Дмитрієва, власниця та директорка притулку для тварин Ковчег. Я сподіваюся, що все буде добре з тваринками, а вам велика вдячність за таке ваше щире та добре серце. Зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.